На жаль, сьогодні у нас ще не призначений міністр охорони здоров'я, тому я хотів би звернути увагу, в першу чергу, прем'єр-міністра Володимира Гройсмана на проблему, яка стосується півмільйона людей, хворих на ниркову недостатність. У нас щороку держава витрачає понад 1 мільярд гривень на лікування цих людей, так званим методом гемодіалізу, але тільки 20% хворих українців мають можливість отримати лікування за державний кошт. Ця ситуація склалася через те, що на ринку гемодіалізу діє так звана фармацевтична мафія, і останні 10 років всі тендера виграють тільки дві основні групи компаній. Більше того, ціна цього гемодіалізу вдвічі-втричі вища, ніж в європейських країнах. Саме тому я звертаю увагу прем'єр-міністра, всього уряду, і я думаю, що спільними зусиллями ми не можемо допустити більше збагачуватися на здоров'ї наших українців. Дякую.